чи рівного дня, шановні українці. Хотів би сьогодні вам розповісти про кримських татар. Хто вони для нас історично, а історично вони для нас були, є і будуть ворогами. Чому? Тому що вони напрацювали досить нехороші речі по відношенню до українців. Чим, відповідно, сплачують кров'ю, репресіями, руйнуваннями, ну, кацапи як інструмент зачистки. От. Чому так? Тому що, дивіться, хто був в Криму, наприклад, до повномасштабної війни, ну, до 2014 року, до вторгнення РФ, ті бачили, ким там були кримські татари. Для чого це потрібно? Для того, щоб склали пазли і розуміли для початку загальний знаменник, коефіцієнт інтелектуальності народу. Так? Тому що українці – це найкращі айтішники, айтівці в світі, найкращі винаходи. В принципі, все, що саме головне, створили українці, просто там інші національності, типу євреїв, кацап, це все покрали наші знання і там видавали як свої. Але кров українська – це високоінтелектуальний народ. І дійсно, це найкращі айтівці, хто впроваджує інноваційні технології в світі. От. А коли ви були в Криму, ви що бачили? Що кримські татари – це рівень таксистів, тобто сама лінива професія. Ну, професія, якби всі професії потрібні, але це лінива професія. Це не ті люди, які будують бізнес, працюють інтелектуально, розвиваються. Це просто сів, посадив, перевіз. Тобто лінива професія. І друга – це торгівля. Оце їхній основний аспект. Тобто шаурма, купив, продав і все. Тобто інтелектуальний рівень розвитку ви розумієте який. От. Відповідно, опираючись далі на цю торгівлю, рівень торгаша, опускаємося в минуле і дивимося, ким вони були. А вони були торгашами-людьми, саме українцями. І якраз їхні основні джерела збагачення – це було захоплення в полон українських, набіги, але не на козаків там, чи на озброєні, воєнізовані українські загони. Вони втиху зі спини, як шакали, нападали на села українські і брали там, чоловіків вирізали, жінок, дітей, гвалтували і брали в полон. І основній їхній джерела доходу – це було торгівля українцями. Розумієте? Історично вони торгували українцями, кримські татари. За що вони розплачуються, що там ниють? От. І тому можете зараз подивитися, що інородці, там євреї, фактично всю владу тримають, а міністра нашого, там, по головного, так, скажімо так, по закупівлях і по зброї всьому взяли кримського татарина. Тобто українців при владі ніде немає, жодного. Ну і це допустили самі українці, тепер ниють, що війна, що їх вбивають. Ну так, а хто допустив тих, хто геноциди робить і історично вбивав і заробляв на смертях українців? На тому, щоб поневолення українців, розумієте? Ну все якась дія має свої причини, наслідки. Вони починають нагліти. Ось. І зверхньо ставитись до українців, тому що вони думають, що вони якийсь там богообраний народ, мабуть, також. А все чому? Тому що вони торгували українцями. Торгували і по всьому світу розвозили живий товар, який підступно грабували в селах. І зараз оці їхні інородці також при владі правлять з Україною. І не спокутують, і не збираються спокутувати. І немає чомусь в них ні одного геніального винаходу чи айтівця немає. Вони подальшому ну, торгують. Гарно торгують, тому їх беруть, бачите, на такі посади, де закупівлі великі. Для чого? Щоб торгувати, наживатись. На кому? На українцях. Історія циклічна, вона незмінна. Робіть висновки. Робіть висновки, і кримські татари відпрацьовують свою карму. От. Вони ліниві. Вони торгували українцями і зараз це продовжують заробляти на крові українців. Робіть висновки. Слава Україні! Смерть всім ворогам, всім інородцям. І не пускайте інородців до влади. Коліївщина – наше все. Слава Україні!